6 березня на календарі підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва і далі мова піде про наступне. Призов стартує, брифінг військового комісара. Без сполучення Воловецьке бездоріжжя, аварійний будинок без ремонту. Освітянська конференція, відповідальне вчительство, синоптична ситуація на Закарпатті. Нарешті весна. За минулу добу бойовики 3 рази порушили режим тиші. Один військовослужбовець зазнав поранення. Про це повідомляють в прес-центрі штабу АТО. На Луганському напрямку окупанти застосовували міномети калібру 82 мм, гранатомети та стрілецьку зброю неподалік Щастя. З мінометів та великокаліберних кулеметів противник вів вогонь поблизу Троїцького. На неконтрольованій території Донбасу під час патрулювання співробітники спеціальної моніторингової місії ОБСЄ потрапили під приціл. Про це йдеться у звіті організації від 5 березня. Патруль місії, що складався з 6 людей, 2 бронемашин, прямував із заходу на схід до Козацького, непідконтрольного уряду населеного пункту на північний схід від Маріуполя. Вони побачили чоловіка в одязі військового типу, озброєного штурмовою гвинтівкою, який стояв на КПП на східному краї села. Спостерігачі заявляють, що зупинилися, водій авто відчинив двері, попросив невідомого опустити зброю і покликати свого керівника. Але той вилаявся і повідомив, що в разі наближення буде стріляти. При цьому, як заявляють в ОБСЄ, він продовжував цілитися в автомобіль. Спостерігачі поїхали і повернулися до своєї бази в Маріуполі. На Закарпатті невдовзі стартує призов на строкову військову службу. Викликати до військових комісаріатів будуть юнаки від 18 до 27 років. Про це на брифінгу повідомив військовий комісар Закарпатського обласного комісаріату Богдан Череміський. Як підкреслив військовий комісар, строковики не будуть відправлятися у зону АТО. Більше розкажуть мої колеги. Призов на строкову військову службу залишається основним джерелом комплектування Збройних сил України. І вже з квітня стартує весняний призов, який триватиме до травня. Повістки отримають усі юнаки з 18 до 27 років. Але проходити службу будуть тільки ті, хто досяг 20 років. Молодші отримають відстрочку до досягнення ними відповідного віку. Хто повістку не отримав, сам повинен з'явитися до військкомату, де перебуває на обліку упродовж 10 днів. Комісаріату для проходження медичного огляду тягне за собою адміністративну відповідальність, вона є передбачена. Неявка до війська тягне за собою кримінальну відповідальність. Статтю 335, стаття, яка передбачає до 3 років позбавлення волі. Як наголошує Богдан Череміський, юнаки, які мають відтермінування, повинні щороку до 1 жовтня подавати документ, який це підтверджує. У іншому разі таке право втрачається. Відстрочками, як і звільненням від призову, надається за сімейними обставинами, за станом здоров'я, для здобуття освіти. Якщо до 1 жовтня ці документи не були представлені, призовник втрачає право на відстрочку і підлягає призову на строкову військову службу на загальних підставах. Варто зауважити, що новобранці ні в якому разі не будуть відправлятися у зону АТО. Військовослужбовці, призвані на строкову військову службу, до участі в антитерористичній операції не залучуються, щоб всі це розуміли. Але людина, яка прийшла на строкову службу, і, ну, я думаю, нас патріотизму не займати, то після півроку служби має право сама визначитися заключити і заключити контракт. І вже контрактнику піти в АТО. Проходити строкову службу призовники будуть у відповідних навчальних центрах. Окрім тих, хто буде призиватися до військових частин Національної гвардії. До військових частин Збройних сил України, які підлягають призову, будуть направлені спочатку до навчальних центрів. Це в СМТ Десні Чернігівської області та село Старичі Львівської області. Ті, хто будуть призиватися до Державної спеціальної служби транспорту, будуть направлені до навчального центру, який дислокується у місті Чернігові. І ті, хто буде призиватися до Державної прикордонної служби України, будуть направлені до 2 навчальних центрів. Це у Великі Мости Львівської області та Оршанець Черкаської області. Зі слів військовиків, цього року для Закарпаття набір строковиків дещо збільшений у порівнянні з осіннім призовом. До того ж, юнаки зможуть призиватись і до лав Державної прикордонної служби. Незмінні тільки терміни. Для призовників без вищої освіти – 18 місяців служби, з вищою освітою – рік. Упродовж цього терміну отримуватимуть матеріальне забезпечення та соцпакет. Також за ними залишається право повернутися на місце роботи.
Правоохоронці перекваліфікували підпал офісу угорців в Ужгороді на теракт. Одного з підозрюваних у підриві офісу Товариства угорської культури в Ужгороді суд постановив тримати під вартою. Слухання клопотання щодо обрання запобіжного заходу особам, які підозрюються у скоєнні злочину в умисному знищенні майна товариства, відбулося 6 березня. Більше інформації дивіться у сюжеті. Затримали підозрюваних у підпалі офісу Товариства угорської культури 4 березня у місті Рівне та Кропивницький. Відразу ж силовики вирішили відправити чоловіків на Закарпаття для обрання міри запобіжного заходу. Перший судовий розгляд клопотання відбувся надвечір понеділка. Однак через неможливість з'явитися на засідання адвоката підозрюваного, який їхав до Ужгорода, суд оголосив перерву. Враховуючи клопотання про явку захисника, суд оголосити перерву, надати час для ознайомлення з доповненням до клопотання, з підозрою пред'явленою та для забезпечення явки захисника. Відновили засідання наступного дня, 6 березня. Адвокат прибув до суду. Під час спілкування з журналістами зазначив, що його підзахисний – інвалід та учасник АТО. Свою провину у скоєному не визнає, що намагатиметься довести під час розгляду клопотання прокуратури щодо тримання під вартою. Тим самим просить суд його не задовольняти. Він є учасником АТО, неодноразово більше 5 разів був в АТО, отримав там інвалідність 2-ї групи, характеризувався до цього виключно позитивно, ні до якої кримінальної відповідальності. Не притягався. Та незважаючи на всі обґрунтування сторони захисту, суд задовольнив клопотання прокуратури, тим самим обравши запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відразу ж після цього до зали суду співробітники Служби безпеки доставили 2-го підозрюваного. Тут прокуратура також просила обрати запобіжний захід саме тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Підозрюваний також є учасником АТО. І 27 лютого вони разом перебували на Закарпатті. Про це свідчать камери спостереження, які були вилучені в ході досудового розслідування. Зазначає сторона обвинувачення. Перебуваючи в нарадчій кімнаті більше години, суд врешті виніс постанову. Обрати відносно Бєва Бородько Олександра Вікторовича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Срок тримання під вартою обчислюватися з 4 березня 18 років 19:30 годин по 2 травня 18 року 19:30 годин. Відразу ж після засідання адвокати заявили, що не виключають можливість подання апеляції. Однак ці дії ще будуть узгоджуватися з їх підзахисними. Убив рідного брата. 5 березня житель Ужгородського села Оноківці повідомив про те, що він виявив мертвим свого 39-річного сусіда з ознаками насильницької смерті. Прибувши на місце події, працівники слідчо-оперативної групи запідозрили в скоєнні злочину 45-річного брата вбитого. Той зізнався, що конфлікт між ними виник на побутовому ґрунті. Сварка переросла у бійку. Від отриманих травм молодший брат затриманого помер. За фактом відкрито кримінальне провадження. Фігуранта справи затримано. У Закарпатця на митному переході в Угорщині знайшли марихуану. Неподалік від КПП «Вилок» в Угорщині було затримано закарпатця, якого запідозрили у переміщенні через кордон наркотичних речовин. Як повідомляють в поліції Угорщини, під час огляду автомобіля у 32-річного чоловіка було виявлено 130 грам марихуани. Наркотик рослинного походження зберігався у 2 пакетах. Чоловіка затримано та доправлено до поліцейської дільниці. Втомились від бездоріжжя. Жителі Воловеччини не припиняють скаржитись. Дороги в багатьох селах району стали майже непроїзними. Тим часом місцева влада обіцяє частину автошляхів відновити вже цього року. Також найближчим часом планують продовжити ремонт шляху сполученням Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я, ремонт якої розпочала турецька фірма ще у 2017-му. Більше про дорожню ситуацію в районі – наш наступний матеріал. Коли востаннє тут ремонтували дорогу, місцеві й не пригадують. Жителі Верхньої Горбівниці кажуть, з роками ситуація лише погіршується, автошлях розбивається ще більше, а автівки ламаються чи не щодня. Непроїзна, абсолютно непроїзна. Проїхати не можна, то, що пройти, проїхати не пройти не можна. І колеса розбиваються, то й кожне третє колесо бортірує. Кожен день щось треба крутити. В тих селах на розтоку туди взагалі дороги нема. Ну, а тут Грабівниця. Все так було. Що за один день поїздимо тут, на Україні, то за границею ми машину не розбиваємо за цілий рік. 10 днів поїздити по Україні, я працюю в Чехії, і 10 років я їжджу там, на машині, в Чехії. За 10 днів на Україні машина набирає тої поломки, що там за 10 років. Не один десяток кілометрів непроїзного автошляху сполучає населені пункти району. Місцеві кажуть, недалекий той час, коли дійти до окремих сіл, мабуть, зможуть лише пішки. То починаючи з Буна, Пашковець, Чербовець, Перехресний,
Буковицький, Чирний, Ростока, 25 кілометрів, там вже виход на словацьку границю, на Великоберезнянський район. Там взагалі нема. Бачите, що тут? Так у 3-5 разів хуже, от подивіться, зніміть камеру, які тут ями, а там отак до коліна. Розумієте, там попробуйте чи машину перейдете оцього. Не переїдете, там переїхати невозможно. Пішки, так, пожалуйста. Дороги просто ужасні. Скільки ремонтувати? Вже давно не ремонтували дорогу. Не знаю, коли навіть будуть. Обіщають, але то таке. Тим часом в районі переконують, будуть вишукувати джерела фінансування для ремонту найбільш проблемних доріг. Оскільки зараз дороги чітко розмежовані, одні є на балансі в адміністрації передані, це районні дороги і комунальні, сільські в селах. Є обласні дороги, які знаходяться на балансі обласної державної адміністрації. Частина ремонту доріг, поточний середній ремонт, повинна далі фінансуватися за рахунок митного експерименту, а частина доріг має йти із дорожнього фонду. Найближчим часом в районі планують продовжити ремонт шляху сполученням Нижні Ворота-Воловець-Міжгір'я, за яку у 2017-му взялась турецька фірма, що виграла тендер. Вже вдалося відновити ділянку від Нижніх Воріт до Воловецького перевалу. Також в районі є два перехідні об'єкти, які фінансуватимуть з фонду регіонального розвитку у співфінансуванні з місцевою владою. Мова йде про дороги Гукливе-Скотарське та Верхні Ворота-Лази. Розробляють проектно-кошторисну документацію і на інші дороги району. Буковець, Підполозя, вони мають виготовлену проєктно-кошторисну документацію. Всі ті, хто має виготовлену проєктно-кошторисну документацію, будуть фінансуватися. Підполозя, Ужок і Нижні Ворота, Поляна – це дороги обласного значення. Ми замовили на них виготовлення проєктно-кошторисної документації на ремонт цієї дороги. Вони є включені в список, які будуть ремонтуватися дороги. Чекаємо завершення виконання проєктно-кошторисної документації. Для жителів Верхньої Грабівниці також є позитивні новини. Верхня Грабівниця входить в дорогу Нижні Ворота Поляна. Це сільська дорога, це комунальна дорога. Але головою облдержадміністрації було дано нам доручення виготовити проєктно-кошторисну документацію на всі дороги, які ведуть до значимих туристичних об'єктів. Там дорога, вся дорога, яка йде через Грабівну, це обласна дорога, обласного підпорядкування. А тут відрізок, який веде до бункера, ми також виготовили проєктно-кошторисну документацію. Тож жителі Воловеччини в очікуванні позитивних змін. Сподіваються, за дороги візьмуться, що не дозволять погодні умови. Прожитковий мінімум на рівні Африки. Від початку року прожитковий мінімум в Україні зріс із 1624 гривень до 1700 гривень. Нагадаю, поріг абсолютної бідності, визначений Всесвітнім банком, складає 1,9 долара на добу, що еквівалентно 1621 гривні на місяць. Приміром, прожитковий мінімум у доларовому еквіваленті у США для працездатних громадян становить 1500, для пенсіонерів – 620, у Польщі – 225 і 103 відповідно, у Німеччині – 800 і 350, у Канаді 1322 і 303 долари відповідно. До реєстру подано майже 208 тисяч щорічних е-декларацій за 2017 рік. Про це повідомляє прес-служба НАЗК. Нагадаю, черговий етап подання декларацій триватиме до 1 квітня цього року, йдеться в повідомленні. Варто додати, Національне агентство з питань запобігання корупції з початку проведення повних перевірок е-декларацій направило до спеціально повноважених суб'єктів у сфері протидії корупції 22 обґрунтовані висновки. Україна у лютому виплатила МВФ майже 466 мільйонів доларів боргу. Про це йдеться у повідомленні НБУ. Також зазначається, що ще майже 71 мільйон доларів спрямовано на обслуговування та погашення державного боргу в іноземній валюті. З них 16 мільйонів – на обслуговування валютних облігацій внутрішньої державної позики в іноземній валюті. Нагадаю, обсяг міжнародних резервів України покриває 3,5 місяці майбутнього імпорту. Є достатнім для виконання зобов'язань держави та поточних операцій уряду і Національного банку. В Україні стало вдвічі більше мільйонерів. У 2017 році українці зареєстрували на 37% більше доходів, ніж у 2016. Тобто за минулий рік 742 особи зареєстрували доходи в сумі понад 1 мільйон гривень. Це майже в два рази перевищує показник 2016. Про це повідомляє Державна фіскальна служба. Найбільшу кількість людей, які заробили понад 1 мільйон гривень, зареєстровано у Києві. 291 особа або 40% від загальної кількості.
Станом на 1 березня було подано майже 75 тисяч податкових декларацій про майновий стан та доходи. Загальна сума задекларованого доходу становить 8 мільярдів гривень. Аварійно небезпечна. У Мукачеві майже в центрі міста кілька родин змушені жити в будівлі, яка от-от розвалиться. Люди кажуть, вже бояться за своє життя, а ремонтувати їх будинок чомусь ніхто не поспішає. Чому так, з'ясовувала моя колега. Пан Юрій зі своєю мамою живе на вулиці Духновича, 99. Чоловік скаже, цей будинок потрібно терміново ремонтувати. Він в аварійному стані, щодня бояться за своє життя. Стіни сипляться, в подвалі катастрофа, там вода тече. Стіни мокрі, плісні, то все йде, піднімається в квартиру. Через те, що у підвалі стоїть вода, утворюється грибок, який руйнує будинок ізсередини. Мати пана Юрія каже, за утримання будівлі платили завжди справно, та відновлення дочекатися ніяк не можуть. Жек нічого не хоче робити, все звалює на нас. Ми дуже багато років платили Жеку. Ну, комунальною було, теж нічого не робили. Нам вдалося поспілкуватися із начальником ІТВ-сервісу. За його словами, мешканці цього будинку боргують немалу суму їхньому підприємству. У нього заборгованість десь порядка 17 тисяч до нас при нарахуванні тисячу. За словами Мирослава Боднаря, поточний ремонт там все ж проводили. Тим не менше, у минулому році з нашого подання там зроблений капітальний ремонт покрівлі. Там поставлені нові вхідні двері під'їзді, пластикові. Минулого місяці там зверталися до нас зроблений капітальний, ну поточний, там не капітальний, поточний ремонт каналізаційної системи у підвалі. Ну, освітлення проводиться, але при такій заборгованості ми не можемо там зробити, ну, Бог знає, які роботи великі. Мешканці ж поверхівки у свою чергу нарікають на роботу комунальних служб і просять, аби на їхній будинок частіше звертали увагу. У Міжгір'ї рятувальники ліквідували пожежу в дачному будинку. Об'єктом займання стали дерев'яні конструкції покрівлі. Для ліквідації пожежі було направлено вогнеборців 4-ї державної пожежно-рятувальної частини СМТ Міжгір'я. Усього працювало 2 одиниці техніки та 9 чоловік особового складу. Причина займання та завдана матеріальна шкода встановлюються. Вогнем пошкоджено дерев'яні конструкції покрівлі на площі 18 квадратних метрів, а також пошкоджено обшивку на горищі. Загиблих та травмованих на пожежі немає. Відповідальне вчительство. У Хуському селі Рукосово провели регіональну не-конференцію «Міні-Ед-Кемп Рукосово». Головна тема з'їзду вчителів з усіх куточків держави – індивідуальна освітня траєкторія, простір освітніх можливостей. Більше про захід у сюжеті Вікторії Василинець. Хуське Рукосово на один день перетворилось на потужну освітянську платформу України. Тут відбулася регіональна не-конференція «Міні-Ед-Кемп Рукосово» за участі освітян не лише краю, а різних куточків нашої держави. Присутніми на сьогоднішньому заході є прогресивні вчителі з усієї України. Сумщина, Тернопільщина, Дніпропетровщина, великий відсоток Львівщина, але найбільше це Закарпаття. Практично це люди, яким невідомий рух Едкемп. Дуже для нас велика честь, що на наш захід прибули самі організатори цього руху Едкемп Ukraine. Це Олександр Елькін, Олена Малахова, Ірина Мінковська. Це люди, які практично зорганізували, створили цей рух. Тема неформальної зустрічі – індивідуальна освітня траєкторія як простір освітніх можливостей. Її доводили вчителям прогресивні спікери та експерти і безпосередньо команда нового руху Едкемп Ukraine. Мета нашого заходу – це розширення освітнього простору в Закарпатті, зокрема Хущини, та усвідомлення учасниками неконференції, що індивідуальна освітня траєкторія вчителя та учень є гнучкою, динамічною і триває впродовж життя. Чому називається неконференція? Тому що частина програми формується у день проведення. Україна стала 9-ю країною в світі та 3-ю в Європі, яка долучилась до цієї хвилі міжнародного руху. Власне, заходи в такому новому дискусійному форматі дають освітянам можливість за короткий час отримати максимум корисної інформації та є важливими майданчиками комунікації реформи нової української школи. Коли подавалася конкурсна заявка йому подавала я, вона отримала перемогу, на Закарпатті лише одна пройшла, тому цей захід взагалі для Закарпатті є новим. Програма заходу цікава і насичена. Передусім відбулось урочисте відкриття Рукосівської не-конференції, де, зокрема, зібрались ті, хто будує спільноту відповідального вчительства. Саме такі заходи дають нам платформу для обміну досвідом. Дають нам можливість більш широко зрозуміти і спробувати на практиці, що ж таке реформа освіти. І що нам починати, шановні друзі, і у якому напрямку, і як саме рухатися.
Переконаний, що перед нами стоїть ще одна велика революція. Революція в освітній сфері. Надіюся, що ця революція принесе нам нову систему освіти, нову систему мислення. Панельна дискусія під назвою «Учнівська і учительська індивідуальна освітня траєкторія. Точки дотику» і стали стартом у так званому діалозі присутніх. Чи є ваша компанія, співпрацює з педагогічними вузами українськими? Чи є такий стиль роботи і формат роботи із вищими навчальними закладами? Далі визначили цінності спільноти та познайомились з експертами. Ну, я буду говорити про те, як індивідуальну освітню траєкторію візуалізувати для себе і перетворити в власне життєву траєкторію, втілити в індивідуальному освітньому профайлі. Відтак тут провели експертну та учительську паралелі на різних локаціях освітнього майданчика. Ближче до вечора відбулася особлива сесія підбиття підсумків та кілька акцій. Це дуже багато взаємонавчання, дуже багато таких людських контактів, які тут зав'язуються, ну і особлива така атмосфера, яка потім дійсно залишається з людиною, і вона таким от вірусним методом проникає та поза якимось бар'єрами бюрократичними, в цьому, власне, сила цього формату. У цей час, коли перебудовується наша освіта, як перебудувати всю нашу роботу, як зробити так, щоб ми зрозуміли, в якому напрямку йти, як зробити долю наших дітей кращою і взагалі кращою долю нашої держави, на всі ці питання, ну, можна сказати, і дають відповідь саме такі заходи. Всі учасники на конференції поїдуть додому на свої місця і, надихнувшись оцією атмосферою, зможуть зреалізувати якісь ідеї вже на місцях в рамках цієї освітньої реформи, яка відбувається на даний час. Безкоштовність, незалежність, вільна ініціатива, формування програми в день подій, можливість для кожної стати спікером діє закону про дві ноги. Це ті 6 головних принципів, що відображають формати EdCamp. У цьому освітяни самі і переконались. Більше 20 мільйонів рецептів вже видали з початку дії програми «Доступні ліки». Нагадаю, вона стартувала 1 квітня 2017-го. Нині кількість препаратів розширилася до 239, 47 з яких є повністю безкоштовними для пацієнтів. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. Також він наголосив, що попри технічні проблеми, зараз відшкодування йде в повному обсязі. Нагадав, що в 2018 році в державному бюджеті на реалізацію програми «Доступні ліки» передбачено понад 1 мільярд гривень. Закарпатка потрапила до півфіналу конкурсу «Міс Чеська Республіка». 18-річна Івана Химчук з Хуста потрапила до числа претенденток на це звання. Всього до півфіналу вийшли 32 дівчини. Проголосувати за Закарпатку можна в фотоальбомі на сторінці конкурсу у Фейсбуці. Зима відступає. Про це повідомляють закарпатські синоптики. Позначки термометрів нарешті почали підніматись вгору, однак закарпатцям цього тижня слід чекати і на опади. Більше про синоптичну ситуацію – найближчі дні наш наступний сюжет. Сильні морози та снігова заметіль – так Закарпаття зустріло перші дні весни. У зв'язку з цим в Ужгороді, як і по всій території області, запрацювали так звані пункти обігріву, де кожен охочий мав нагоду зігрітись та випити гарячого чаю. Було прийнято рішення створити в межах міста 4 денні пункти обігрівів і один цілодобовий. Значить, вони знаходяться так географічно в межах міста Ужгорода. Перший – це на базі комунального підприємства «КШЕП» на вулиці Проєктній. Друге – це на базі територіального центру на вулиці Благоєва. Третій – на вулиці Легоцького, на базі товариства «Житло-сервіс» і на базі товариства «ЖРР номер 8» на вулиці Генерала Свободи. Погодні процеси в зворотньому напрямку розпочались тільки з 5 березня. Як розповідають синоптики, на зміну холодному циклону прийшло тепле середземноморське повітря. Завдяки цьому весь наступний тиждень спостерігатиметься підвищення температури повітря, яке супроводжуватиметься помірними опадами. А температурний режим протягом всього тижня буде у межах 3-8. Через декілька днів до 50 градусів тепла. З 11 числа практично вже температури будуть ще підвищуватися до 12-13 градусів тепла. В нічні години, в найближчі три ночі, іще будуть морози в гірських районах до 3 градусів морозу, але в низинах вже будуть плюсові температури. І хоч зима не була надто суворою, закарпатці в очікуванні весни, кажуть, кожна пора року по-своєму особлива, однак ніщо не може так милувати око, як пробудження природи після зимового сну. Ми дуже чекаємо весну, особливо з тим газом, з тими платіжками, весну чекаємо. Комфортніше завжди весною,
коли розцвітає все, комфортно туди. Літо, ну, кожна пора року має свої причуди, свої за, свої проти. Кому як? Ну, я вже очікую тепла, звичайно, тільки дуже розстроєна, що там буде болото зараз, зараз все буде танути, всі ями будуть знову відкриватись. Ну, а так тепла більше хочеться, звичайно. Уже трошки втомились від такої зими. Синоптики наголошують, радіти весні ще надто рано, адже, як показує досвід попередніх років, березень має властивість кардинально змінювати погоду. Амплітуда коливань температури у перший місяць весни сягатиме близько 20 градусів, тож у майбутньому можливі прояви різкого похолодання. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Половецька сесія – важливі рішення. Нові штрафи – понад 111 тисяч гривень за кожного офіційно непрацевлаштованого. Аварійний клуб – небезпека для дітей. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу та за довіру. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось у наступних випусках.